Отже, така ситуація щодо перемовин США та російського очільника МЗС Лаврова. Чи дійсно були ці перемовини і чому зараз США кажуть, що вони були, але вони почали не першими, а Росія взагалі все заперечує? Ну, дивіться, по-перше, чи це були перемовини? Ні, це не перемовини. Це зустріч, консультації, розмова, як завгодно можна називати. Це трек 2, так званий, якщо ми говоримо про теорію медіації або перемовин. Трек 2 – це неофіційні особи, які можуть впливати на політичний процес, консультуючи, впливаючи на медіадискурс. Але це не ті особи, які приймають рішення. Це неофіційні особи. І тому в цьому випадку ми бачимо цілу низку, там ціла хмара відставників з боку Сполучених Штатів. Чим підкреслено, що це не перемовини, це неофіційний трек. Зрозуміло, що такі речі не відбуваються без відома спеціальних служб, без відома профільних державних структур, які опікуються питаннями безпеки, питаннями дипломатичного треку, військово-політичного керівництва. Себто і Білий дом, очевидно, їх радники були повідомлені стосовно того, що такі консультації по цьому треку відбуваються. І тому Сполучені Штати зараз, очевидно, можуть підтвердити, тому що дійсно з їх боку жодної прихованості нема. Просто це не публічний трек. І можу сказати, що такі зустрічі, перемовини в лапках, консультації, вони відбуваються постійно в усіх конфліктах при посередництві різних організацій, різних держав. І це постійне тримання просто руки на пульсі. Для чого Сполученим Штатам такі речі? То нас, власне, це не має дивувати. Так. І для чого це потрібно? Для того, щоб як термометром заміряти весь час температуру. В конкретних еліт різні представники різних груп присутні на таких зустрічах, і вони щось говорять, якась динаміка того, як вони говорять, змінюється. Цілі, які вони декларують, або їх страхів, занепокоєнь тощо. Це можливість весь час ставити цей термометр, заміряти і повернутися, наприклад, через 3 місяці, через 6 місяців знову це зробити. Відслідковувати в динаміці, хто і як, яка динаміка процесів. Російська Федерація зі свого боку заперечує сам факт такої зустрічі, тому що з її сторони, судячи з усього, був пан Лавров. Офіційна особа. І ось зі сторони Росії це може свідчити про те, що вони шукають якраз перемовин. Для них це не просто заміряти температуру, а для них це пошук вікна можливостей, яким чином в нього застрибнути, яким чином забезпечити такі необхідні для себе перемовини на вигідних для Росії умовах. І тому зараз вони будуть заперечувати, тому що з їх боку це формалістська історія. Плюс в самій Росії всередині, Росія швидше час комунікує, що в них все по плану, і про які перемовини може йти мова? Це ж війна, ледь не вітчизняна війна з НАТО, яке мало прибратися до кордонів 96-го року, чи якогось там з заговором проти Росії, з, як вони там люди кажуть, англосаксів, ну і коротше всіх інших рептилоїдів і масонів. І в цьому розрізі зараз те, що приховано російське керівництво йде на перемовини зі Сполученими Штатами, плюс робить не Путін, а хтось там нижче, це взагалі для них є темою табуйованою і іміджево репутаційно ризикованою, як всередині, так і назовні серед інших гравців з табору диктатур недемократичних держав. Це також іміджево б'є по Путіну.